17 на годиннику в ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. Запалювали свічки пам'яті на Майдані Незалежності та поклали квіти до меморіальної стели пам'яті Героїв Небесної Сотні сьогодні у День пам'яті захисників Незалежності України в Хмельницькому. Як вшанували героїв у обласному центрі, бачила Тетяна Ворожцова. До меморіальної стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників антитерористичної операції на Сході прийшли родини загиблих військовослужбовців, учасники добровольчих формувань та представники громадськості, каже керівник Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькому Володимир Шубковський. Сьогодні в нас не просто 29 серпня, сьогодні це сама найбільша втрата для України. Сьогодні, по офіційним даним, загинуло 350 чоловік під час Іловайської трагедії. Тому цей день був визначений як основний день, день пам'яті по всіх загиблих України. Ми віддаємо шану, ми пам'ятаємо. Поки ми пам'ятаємо по своїх побратимів, поки ми пам'ятаємо по своїх хлопців, вони живі, і ми за них завжди будемо молитися і будемо пам'ятати. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших загиблих бійців, наших побратимів. Наших самі це погибли самі цвіт нашої нації, які не взирає ні на що в тяжкі роки для країни. Вони взяли в руки зброю і пішли захищати її і ціною свого життя. Плине кача, поти сині, плине кача, поти сині, сам не знаю, де погину. На Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове, священики, військові капелани на чолі з митрополитом Хмельницьким і Кам'янець-Подільським Православної Церкви України відправили панахиду за героями-хмельничанами. Подай, Господи, усім убієнним рабам Божим, кого ми тут сьогодні поминали, імена яких Господь тільки відає, і сотвори їм вічною пам'ять. Дружина загиблого Бойка Олександра Світлана розповідає, що поховала чоловіка 2 роки тому. Якщо ти приходжу як мінімум раз в тиждень, вже на протязі 2 років. 19 серпня було 2 роки, як ми ховали чоловіка мого. Насправді, час він не лікує, і це назавжди ця біль. Просто це наша біль, вона всередині нас, і ми з нею живемо. Тому що завдяки цим хлопцям мирне небо над нами. І вони там зупинили в свій час війну. Це такий день, який потрібен нам, таким як ми, військовим хлопцям. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. 4 доби – з 29 серпня по 1 вересня 2014 року разом з 3 побратимами виходили з Іловайського котла. Згадує доброволець Хмельницького Юрій Пшеничний на позивний «Нич». Йшли вночі, вдень ховались від регулярних російських військ і сепаратистів. За 4 ночі пройшли 80 кілометрів. У День пам'яті загиблих захисників за незалежність, котрий вперше офіційно відзначають цьогоріч, та 5-ту річницю Іловайської битви з добровольцем поспілкувався Михайло Жила. До війни почав готуватися одразу після анексії Криму, каже Юрій Пшеничний. У Хмельницькому залишив фірму, котра займається будівництвом інженерних мереж, газо- та водопостачанням. У квітні пройшов вишкіл на базі 8-го полку спецпризначенців у Хмельницькому, додає чоловік. Перші бої провів у Лисичанську. В Іловайську складі добробату Донбас зайшли 19 серпня. Іловайськ заходили дуже спокійно, якби абсолютно усвідомлюючи, якби всі моменти. Вже були обстріляні, тобто це вже так було все досить, якби. Був, це у нас 19 числа той бій, власне, де загинув Скіф, де ми понесли суттєві втрати. Потрібно було їхати Старобішево, відвезти ще поранених. Ми відвезли їх і вже нас ввечері вже не відпустили вночі, тобто ми вирішили заночувати в Старобішево. Якраз, до речі, там Азов під'їхав, ми мали їх ще, теж мали не заходити, якби так вийшло, ми в Старобішево з ними зустрілись. Вранці ранесенько довели ми їх в Многопілля туди, на базу щита.
От все, вони там вже залишилися, а ми поїхали так само через Грабське, поверталися. За кілька годин дало наказ виходити з Іловайська, каже Юрій Пшеничний. От, власне, коли ми вже спускалися з Кобзарів, спускалися вони сюди до Грабського, от, бачимо, там все горить. Коли ми виїхали на перехрестя, якби, а в мене, ну, я з кулеметом дверей бокових не мав бусіку, я сижу в цьому приймі і тут дивлюсь, ну, так, якби, ну, відразу ці нашивки, ну, білі, ні. Ну, ми перед цим, та ЗОВ заходить так само з білими нашивками, ну, це просто дезорієнтувало повністю, якби, ну, наші. Ну, коли вже почали вони нас просто в упор лупити, якби, ну, це був такий другий, тобто, шок. Ну, я, власне, думав, що, якби, ну, ну, ось все. Звідти йдуть. Звідти там який танк несеться, там ці якби наші, не наші, ми там перекрикалися, там подивилися, нас 4 200-х зразу в бусі, якби там той поранений, той так обійшли. Коли біля нашої сховатки понад годину йшла російська військова колона, зрозумів, в Україну відбувається повномасштабне вторгнення, каже Юрій Пшеничний. Реально, як знак, от прилетіли наші, ну, так розумію, там, ну, міги, напевно, що міги. От, і вони так зілонко як відбомбились туди. Все, ми так на ту зіленку так сразу і кажуть, давай туди. Тобто, і ми туди на так і пішли. Усі телефони та рації розрядилися, каже Юрій. Залишився один старий телефон, по ньому смс-ками і переписувалися зі своїми, додає чоловік. Найбільше дошкуляла спрага. Вони їм говорили, що ну сюди йдіть, вже там на другий день вже не йдіть. Сюди йдіть, вже не йдіть. Якби. Тобто ми налаштовані, вже коли там десь на якийсь там третій день ми десь попали там, на якийсь баштан там, і поїли. Поїли кавунів там, тобто це все. Я зрозумів, що ми ще можемо йти, ну, ще місяць. За словами Юрія Пшеничного, втома далася в знаки уже після того, як опинилися на підконтрольній Україні території. Коли ми приїхали в Курахово, там відбувався якраз от цей табір, який там був наша база, от його там в спішному порядку вивозили в Дніпро. Ну, сил не то, ну, якби я реально втома вже потім дала собі знати. Я просто в автобус, коли там всі посідали на сидіння, то есть я якби ліг на підлогу. То есть якби сів на підлогу, то есть я на сидіння не хотів. От. Всі, хто з нами виходили, вони сіли біля мене, ми сіли в проході, от, як можна нижче, і я вирвався, от, просто вирвався. Було таке враження, що я воював усе життя, каже Юрій Пшеничний. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, 5 років тому, наприкінці серпня, сили АТО потрапили в оточення. Російські війська обстріляли зелений коридор, яким за домовленістю мали виходити наші бійці. За даними військової прокуратури, тоді загинуло 366 українських військових і правоохоронців. 429 були поранені, 128 потрапили у полон. То 60 портфелів зі шкільним приладдям сьогодні отримали діти з багатодітних та малозабезпечених сімей. Про це розповіла психологиня благодійного фонду «Карітас» Юлія Житкевич. Акцію «Шкільний портфелик» провели в Хмельницькому в 9. Шкільне приладдя роздають тим, хто звернеться до благодійного фонду та встане на облік. Більше розповість Анастасія Збродова. Ганна – сирота, піде до 7 класу. Розповідає, у неї 3 братів. Сьогодні на благодійну акцію прийшли вперше. Мама каже, що це добре, бо в нас, ну, нема такої можливості, щоб купити там рюкзака. У нас 4 сім'ї, і треба буде 4 рюкзака. Софія Турпакова перейшла до 9 класу. Розповідає, отримує канцелярію на благодійній акції з 2014 року. Каже, минулих років рюкзаки не брали. Ми купляли за свої гроші, ми тільки зошит отримали. А якомусь потрібні портфелі ми віддавали, бо є діти, які нуждаються більше, ніж ми. До школи збиратися – це зараз дуже дорого, тому що треба купляти портфелі. Деяким школам треба купляти книжки до школи. І зошити – це дуже дорого, також має розраховувати на одяг для дітей, а коли багатодітна сім'я – це дуже по фінансам йде.
Тетяна Власова приїхала 6 дітьми з села Печеське. Четверо з них, каже, шкільного віку. Найстарший йде в 8 клас, двоє йдуть в 4 клас, і цього року у нас йде першачок. Акції дуже потрібні, тому що канцелярія і шкільне приладдя дуже дороге, а для багатодітних сімей це неможливо самих зібрати дітей до школи. Альона Гна очолює відділ маркетингу торгівельної мережі канцтоварів. Розповідає, долучились до благодійної акції «Шкільний портфелик». За 6 років ми зібрали 6320 рюкзаків іранців. Тобто це і Хмельниччина, і Волинь, і Тернопільщина, і Вінницька область. Тобто всюди, де є наша мережа, ми збираємо рюкзачки. В цьому році нам вдалося по мережі зібрати 1320 рюкзаків іранців. Психологиня благодійного фонду «Карітас» Юлія Житкевич розповіла, крім рюкзаків зібрали 20 тисяч гривень, на які закупили канцелярські приладдя. Додає, в містранця підбирається по класах. Дуже багато людей долучилося, багато підприємців, які приносили і шкільну форму новеньку, і закупляли, брали в нас список канцелярське приладдя, і вони цим всім ділилися охоче і щедро, що нас дуже тішить. Не радує те, що статистика дітей, які потребують цієї допомоги, зростає, але разом з тим тішить, що є люди, які хочуть ділитися. Юлія Житкевич додає, шкільними портфелями забезпечили 70 сімей міста та прилеглих до Хмельницького району сіл. Анастасія Збродова, Володимир Зенчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.